Років зрак! Ну, супер, хвала! Оскар біжі цей децембр. Да на зимській лігі нісмо жені, да добімо чаї на верху. Тако да ще інкат хвала. Tega ne notvaš, tega lepo postavljamo. Kaj mi tam tole? A še tega notvaš? Kaj mi tam tole vrinko? Yes! Bravo, te! Ovo je Дайма, браво! Да. Да. Я тиск се там по хлибах неки. Ти спорт! Вау! То! Слышно, слышно. Ко же греш? Я мене чи ти кусем раскус. Минус 20. Ми звалите.
Вже скира. Primož u novem letu.